Ну, поки прихильники євроінтеграції проводять медні акції у Києві, столичні медики вирішили нагадати про епідемію грипу. Людина відпустить вулиці, тож на Майдані волонтери роздають противірусні маски. Загалом у вихідні до лікарів швидкої у Києві звернулося 44 євроскайкарі, а сьогодні близько 30 відбинувальників. У центрі столиці розгорнули цілодобові пункти базування бригад швидкої допомоги. Сьогодні київські медики попередили, через прогнозоване похолодання ризик поширення грипу зросте. Хоча ще минулого тижня медики наголошували, про епідемію грипу говорити зарано. Сьогодні були звернення з приводу підвищення температури. Люди промерзають, більше того, були дощі, мокро. І ми навіть бачили на Майдані людей, які прийшли з дітьми, що взагалі недопустимо, тому що всі абсолютно люди помірковані і розуміють, що якщо у дитини є можливість захворіти, і якщо вона хворіє, то її навіть не можна відводити до школи. У разі непідписання угоди про асоціацію з ЄС політичні експерти вже 2015 року прогнозують кінець кар'єрі президента Януковича. І все це через невизначеність української влади. Адже в такому разі, як Росія, так і офіційний Брюссель